Вирівнюємо. У нас було все рівненько. Це можна і за допомогою гребінця. І приступаємо безпосередньо до виготовлення ляльки. Ти той час дзвонила, да? Це в нас буде вішачок, за допомогою якого ми зможемо там повісити. Вирівнюємо, щоб це все було рівненько. Робимо поїздочок. А сколько вот такая ваша кукла? 10 гривен. А это то, из чего вы делаете, да? Да.